Актуальна дата заснування міста на Дніпрі – 1776 рік. Більшість городян про це добре знає. А от що це за рік, мало хто замислюється. Дату підтасувало партійне керівництво СРСР. У 1976-му наближався ювілей генсека Леоніда Брежнєва. А оскільки він виходець із Дніпропетровщини, керівники регіону вирішили зробити йому подарунок. Вибили фінансування з держбюджету на помпезне святкування – 200-річчя Дніпропетровська. Натомість сучасні історики впевнені – місто значно старше. Міф про те, що місто на Дніпрі, тодішній Катеринослав, заснований був в другій половині 18-го століття, не відповідає тим новим евристичним пошукам, особливо в галузі археології, свідками яких ми є. Найдавнішим поселенням на території Дніпра є містечко Стара Самарь. Археологи досліджують його півтора десятиліття. Величезна колекція знахідок дає підстави стверджувати. Починаючи з 1524 року, тут уже жили козаки. На цій території існує стаціонарне поселення, де а була крепость, б знаходились якісь торгові склади, тобто велася інтенсивна торговля. І, відповідно, це було містечко. Починаючи з першої чверті 16 століття, ми бачимо цілу низку товарних пломб з Балтики, з ганзейських міст, що абсолютно чітко свідчить про міжнародний характер торгівлі на Старій Самарі. У міста навмисно вкрали козацький період його існування, кажуть історики. Зробила це маніпуляторка Катерина ІІ. Вона колонізувала запорізькі землі та прагнула стерти пам'ять про козаків, послугами яких користувалася у війні з Туреччиною, і котрим відразу по перемозі пригадала їхні спроби відокремитися від імперії. Цариця видала указ про заборону Запорізької Січі та знищення козацтва, але її спроби виявилися марними. Це не дика пустеля, це не дике поле при Дніпрові, це край український, край з автохтонним українським козацьким населенням. Нова концепція заснування міста на Дніпрі знайшла підтримку багатьох поважних українських істориків. Тим часом місцеві урядники вже підготували проект рішення про зміну літочислення міста. Переконують, остаточне рішення приймуть після погодження з громадою. Ми недавно робили дослідження по бренду міста. У світі асоціюється наше місто як космічна столиця, а друга частина, воно асоціюється з Дмитром Яворницьким і з його дослідженнями по козацтву, тобто як і Запоріжжя, Дніпро асоціюється з козацтвом. Я дуже сподіваюся, що міська рада прийме рішення і все ж таки поверне нашому місту козацький етап історії. І якщо ми все ж таки приймемо рішення про 1524 рік, то фактично через 7 років ми будемо святкувати 500-річчя нашого міста, чого відверто дуже би хотілося. Чи подорослішає Дніпро на цілих 252 роки, стане відомо вже на початку цієї осені. Артур Терещенко, Олександр Самсонов, новини 9 каналу.